Так, шановні, ми сьогодні починаємо. Відкриваю свій ефір саме дебатами. Не дивуйтеся, тема дуже важлива. В Україні було взагалі так ретроспективно, якщо подивитись, кілька важливих етапів накопичення багатств. Не знаю, чи пам'ятаєте ви долю, до прикладу, Чорноморського морського пароплавства. Куди поділись тоді сотні кораблів різного класу, включно із морськими круїзними лайнерами і вантажними суднами? А якось ця флотилія розчинилась в офшорних юрисдикціях. Потім була, як ми пам'ятаємо, паперова приватизація, в результаті якої, будьмо чесними із собою, українці не стали співвласниками своєї країни. Далі була вже приватизація, умовно кажучи, олігархічна. До прикладу, в Сингапурі велику компанію «Сингапур Телеком» продали власному населенню за ціною вдвічі меншою від очікуваної ринкової. Почитайте спогади Лі Кван Ю, він там все це описує. І екс-прем'єр, тодішній прем'єр, правильно так сказати, тодішній прем'єр Сингапура розповідає в своїх мемуарах, що акції високоліквідних компаній продавали кожному бажаючому громадянину країни, аби населення перетворити на співакціонерів. Не буду нагадувати і проводити паралелі, як, до прикладу, в Україні було приватизовано Укртелеком. Це нам відомо. Але все, що було до сьогодні, за своїми масштабами не порівняється із відкриттям ринку землі. Все, що було перед цим, це крапля в морі, незважаючи на всю масштабність флотів і компаній, до прикладу. Ринок землі точно змінить країну. Про те, якими будуть ці зміни, ми сьогодні і дебатуємо. Отже, земельна реформа у тому вигляді, в якому вона запроваджується зараз, це давно очікуваний прорив вперед, які потрібно було робити значно раніше, чи пограбування українського народу. На зв'язку з нами Михайло Цимбалюк, народний депутат, фракція «Батьківщина». Пане Михайло, вітаю вас в ефірі. Доброго здоров'я. І Олексій Устенко, народний депутат, «Слуга народу». Ставлю перше питання. Чи призведе ринок землі у такому вигляді, як його запущено, до розвитку фермерства? Я вважаю, що це важливе питання, якщо говорити, якщо дивитись, наприклад, на розвиток агросектору в країнах Європейського Союзу, а розвиток фермерства важливий і, я сподіваюся, і для українців. Отже, починаємо з Михайла Цимбалюка, вам слово. Ну, насамперед, чи потрібен ринок сільськогосподарської землі? Однозначно потрібен. Для чого встановлюється мораторій? Мораторій встановлюється для того, щоб влада підготувалася до цього ринку. Конкретне питання щодо фермерства. Статистичні дані. Наш найближчий сусід з Європейського Союзу, Польща, має приблизно 3 мільйони фермерських господарств. Україна, за статистикою, має близько 40, за останні роки скорочується. Тобто, цей законопроект не дає можливості близько 40, фермерів... Вибачте, будь ласка, близько 40 тисяч, так? Так, близько 40 тисяч офіційно зареєстровано. Тобто, це невелика кількість, як для аграрної держави. Що цим законом передбачено? 90-ті роки, початок нульових, держава виділяла фермеру 50 гектарів землі в постійне користування. Фермер її доглядав, дотримувався сівозмін. І що цей закон передбачає? Фермер, увага, має право цих 50 гектарів викупити, звичайно, з розстрочкою там до 10 років, але викупити вже в об'єднані територіальні громади, увага, свою землю. Велика кількість фермерами, якими я спілкуюся, вони в шоці. Вони кажуть, ми не на небо кошти, ми вважали, що це наша земля, бо так обіцяла влада. Наступне, надамо слово зараз, пане Михайле, так по черзі будемо рухатись, поетапно, так, по пунктам. Та я просто хочу зараз запитати, чи з нами на зв'язку Олексій Устенко. Я насправді не знаю. Ні, його поки що немає. Ну, знаєте, відсутній завжди програє, на жаль. Слово Михайлові Цимбалюку. Тобто перше, що фермери в шоці від того, що вони думали, що земля їхня, а виявляється, її треба викупати. Свою землю викуповувати. Тоді ми ставимо питання владі. До речі, була наша пропозиція. Створіть фонд. Який, чи це кредитний фонд, чи це банк, який буде допомагати безвідсотково, до речі, як є це в Польщі, фермерам, для того, щоб вони викупили не тільки цю землю, а могли ще викупити паї. На жаль, такий фонд не створений, тільки законопроект розглядається у сесійній залі, ще не розглянули. Тобто, нині фермер не може взяти кредит
на нормальних умовах для купівлі цієї землі. Тепер, увага, в середньому український гектар землі... Взагалі, здається, у нас просто зник зв'язок. А на найцікавішому місці, в середньому гектар української землі, очевидно, що мова має йти про кошти, скільки це може коштувати. Якщо говорити про вартість землі, до прикладу, ну, не знаю, наскільки коректно порівнювати з європейськими країнами. Мабуть, коректно, ми ж прямуємо до Європейського Союзу, правда? Із усім розумінням, що капіталізація, якби в Німеччині і в Україні, це різні справи, але в Німеччині гектар землі коштує там до 50 тисяч євро, до прикладу, так? А в Україні вартість землі, ми з вами чули, що може коштувати, наприклад, там 1200 або 2000 доларів. Але я чую зараз, що Михайло Цимбалюк пробивається в ефір. Будь ласка. Олексій Устенко. Мені повідомили, що з нами на зв'язку є Олексій Устенко. Пане Олексію, чи чуєте ви мене? Ой, я щось також вас чую через раз, чесно кажучи. Так, це погано. Але спробуємо. Ми вас зараз чуємо непогано загалом. А у нас дебати відбуваються. Ви потрапили прямісінько на дебати. Ваш опонент Михайло Цимбалюк, і він розповідає, що те, що він розповідає, про це я скажу вже після невеличкої паузи. За кілька хвилин ми повернемось до нашої дискусії. Дебати на радіо НВ. Земельна реформа в тому вигляді, в якому зараз вона запроваджена, це що це? Це пограбування українського народу чи давно очікуваний прорив вперед, економічний, який потрібно було робити значно раніше? З нами на зв'язку Михайло Цимбалюк, народний депутат фракції «Батьківщина», та Олексій Устенко, його колега із фракції «Слуга народу». А пане Олексію, вас практично не було в першій частині. Я дуже коротко сформулюю те, що сказав Михайло Цимбалюк. Ну, зокрема, що шоковані фермери тим, що, виявляється, зараз доведеться викуповувати землю, на якій вони вже працюють, і яка у них в оренді перебуває роками. І це такий деморалізуючий фактор для українського фермерства. Будь ласка, відповідайте. А про яку саме пан Михайло землю казав? Це та, яка видана на актах постійного користування? Правильно? Ви про цю землю казали? Так, дивіться, який механізм викупу? Давайте не залякувати людей і не вводити в оману фермерів з приводу того, що 10 років оренду плату, яку вони будуть платити, от вона яка була, така вона і залишається. Але ця орендна плата йде у бюджет погашення і в бюджет викупу. Тобто, наприклад, якщо фермер обробляв земельну ділянку 50 гектарів, і сьогодні держава пропонує викупити її у власність по собівартості. Я ще раз наголошую, по собівартості, по нормативно-грошової оцінки, це десь буде менше $1000 за гектар. Наприклад, фермер сплачує орендну плату, до цього сплачував, до цього дня сплачував орендну плату, наприклад, 1000 гривень у рік за гектар, чи 2000 гривень у рік за гектар. На 10 років йому дається розстрочка. І ці 2000, які він платив за гектар, вони підуть в рахунок погашення. Тобто тепер у фермера буде ця земля у власності. Як було до цього? Фермер, наприклад, не дай Бог, вмирав. Ця земельна ділянка, вона йшла на аукціон. Він не міг не передати, не зробити заповіт на цю земельну ділянку. Вона, от фермерське господарство, воно виставлялося на аукціон до створення громад через Держгеокадастр. На аукціон. Сьогодні це через громаду. Ця земельна ділянка відходить громаді. Тобто фактично право власності ця людина, фермер, вона була просто, в неї її не було. Тобто це було, держава колись видала це, але це було напівправо власності, тому що людина не могла цією землею не розпоряджатися. Я не кажу піти в банк взяти під неї кредит. Ні. Я просто зараз кажу там передати банально своїм там дітям, внукам. Також людина не могла це зробити. Тому, ну, отут такі фундаментальні питання. Я просто не бачу, що в цього поганого. І так за цю земельну ділянку сплачувалася орендна плата. Просто тепер за цю орендну плату людина може її викупити. Ну, це з приводу міфів. І дякую. Багато... Ми по черзі так з міфами. Там Михайло Цимбалюк, чи будете реагувати? Звичайно. По-перше, це не мій міф.
тому що зараз об'єднана громада буде встановлювати реальну вартість цієї земельної ділянки, і правильно сказав колега, на 10 років робити розстрочку щодо викупу цієї. Скажіть, воно продається по нормативно-грошовій оцінці. Нормативно-грошова оцінка. Причому тут громада нічого не встановлює. Нормативно-грошова оцінка. Зараз нормативно-грошова оцінка змінюється, і земля буде вартувати більше. І не розказуйте, що цю землю хтось продав. А де вона змінюється? 20 років її обробляв, доглядав, дотримувався сівозмін. І не були такі великі оплати оренди, як ви кажете. Так, класно. Почули, Олексій Устенко відповідає. Так, класно, фермер її зберіг, це ж добре. Фермер зберіг, і тепер орендну плату, яку фермер буде платити в бюджет, вона буде йти не просто на бюджет, це буде не бюджет проїдання, він не буде її викидати, цю орендну плату. Це будуть гроші, за які він буде її викупати, цю земельну ділянку, 10 років. Нормативна грошова оцінка змінюватися не буде, ніхто не буде її індексувати. Ніхто не буде її змінювати. Вона як була, вона так і буде. До чого тут громада? Громада до цього відношення, в принципі, ніякого немає. В неї є НГО, нормативна грошова оцінка. Буде тільки проводитись індексація, яка і сьогодні проводиться. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, так дуже коротко. Хто встановлює нормативну грошову оцінку? Зараз вже об'єднана територіальна громада, їй перейшли ці повноваження. Але, шановний колего, коли люди отримували акт постійне користування, їм казали, що ця земля буде належати їм. А не, ніхто не говорив, що вони ще змушені будуть 10 років її викуповувати. Дай Боже, щоб вони 10 років прожили. Щоб ми по колу зараз... Пане Михайле, я розумію, що проблеми із зв'язком. Щоб ми по колу не ходили зараз, у нас же не одне питання є. А механізм, коли фермер викупає своїми грошима, які він раніше сплачував за оренду цієї земельної ділянки, такий механізм, а ви не вважаєте раціональним? Так він, ну, так, він такий же ж зараз і є. От такі, які прийняті, це те, що своїми грошима фермер це і викупує. Я це і маю на увазі, так, я просто... Викуповує цими своїми грішми в себе. Це неправильний підхід. Да, не себе він викуповує. А оренду, чого він тоді державі платив? Чого йому чому тоді влада йому безкоштовно не наділила? За що він оренду тоді платив? Саме за той весь період, коли він платив цю оренду, він вже декілька раз викупив цю землю. Віддайте їм, будь ласка, безоплатно не користування, а у власність актом, як це обіцяли їм раніше. Через те, будь ласка, це перший обман фермерів. Друге. Зараз почекайте. Ми поетапно з вами рухаємося. Я зафіксував те, що ви сказали, що фермер за багато років вже давно викупив цю ділянку. Ми підхопимо цю тезу вже за кілька хвилин. Дебати ринок землі, як він працює, і взагалі, що це в такому вигляді, як зараз це існує, це такий економічний прорив вперед в майбутнє, чи це пограбування народу. З нами сьогодні Михайло Цимбалюк, народний депутат фракція «Батьківщина», та Олексій Устенко, фракція «Слуга народу». Я пропоную наступним чином. Пане Олексію, ви зараз реагуєте на зауваження Михайла Цимбалюка про те, що фермери за багато років вже давно викупили, сплачуючи орендну плату, свої земельні ділянки, і треба було б їм передати безоплатно. Ваша реакція, а потім ми йдемо далі. Давайте. Перше. Ну, значить, давайте розділимо там фермерські землі, акти постійного користування. Ті, які видані під фермерське господарство, акти постійного користування. Ті, які під акти постійного господарства видані, за них, в принципі, не сплачувалася орендна плата, вони ж були видані на постійній основі, за них сплачувалися тільки податки, вони невеликі були. А за фермерські землі, за них сплачувалася орендна плата і сплачувалися також податки. Фактично фермерське господарство, ну, під ФГшки, да, які можна було вийти до 500 гектар, там отримували часто на там агрокомпанії, достатньо великі потужні фермери, акти постійного користування, їх видано всього по всій Україні 500 000 гектар. Я не впевнений, що їх стільки залишилося, їх залишилося менше. Тобто, дивіться, сьогодні останнє скажу на цю тему. Сьогодні у фермера, який обробляє акт постійного користування, в якому є оці по 50 гектар, в нього є два вибори. Перше,
Він може продовжувати обробляти свою землю. Ніхто в нього її забирати не буде. Він може нічого продовжувати платити, тільки податки. По-друге, і другий варіант, що він може вже виплачувати як орендну плату, він може виплачувати протягом 10 років в розстрочку викупити цю земельну ділянку, яка достанеться там його внукам, правнукам. Тобто до цього моменту фактично він це зробити не міг, тому що до цього фермер, якщо вмирав, то ця земельна ділянка вона переходила у власність громади. Так, так, ви це вже говорили. А Михайло Цимбалюк, ваша репліка. Фермера не обдирає, ніхто йому не каже, що ти тепер будеш платити, що тепер в тебе величезні будуть чи податки, чи величезні будуть орендна плата. Ні, ну такого немає. Почули. Хочеш, викуповуй, не хочеш, не викуповуй. Користуйся так, як вона була надана. Але я впевнений, що наші фермери будуть викуповувати, тому що багато з них задавали питання і до профільного комітету, і до нас, щоб дали можливість цю земельну ділянку купити у власність. Ясно. Вони не готові купити, тому що не мають грошей. Це перше. Друге, ви кажете неправду, що вони й надалі можуть так само обробляти і нічого не платити. Ні. Об'єднані територіальні громади, земля, яким перейшли, вони встановлюють вже зараз орендну плату, бо кошти підуть в їхній бюджет. І взагалі, давайте чесно скажемо, вчорашній законопроект 52.00, який проголосований в першому читанні, він піднімає орендну плату за гектар землі з 300 гривень до 1600. Оце вони мають платити. Чи вони це витримають? Це теж є велика проблема. По фермерству, погодьтеся, слід негайно готувати окрему програму і їх захистити. В іншому разі ми знищимо і ті фермерські господарства, які ледь-ледь живріють. Це неправильний підхід. Давайте підемо прикладом Польщі, де 80% орної землі обробляють фермери. І вони диктують сьогодні аграрну політику всьому Європейському Союзі. Да, пане Михайло, я можу, да, відповісти? Так, так, Олексій Устенко. Пане Михайло, я з вами тут повністю погоджуюся, але в усій владі було 30 років, аби виростити в нас клас потужного фермера, клас фермера, який би був захищений. От дивіться, як в нас проходила розпайовка. Дуже коротко, в 98-му, в 99-му, 2001-му. Пане Олексію, я вас прошу, зупиніться, будь ласка. Я невеличкий екскурс, як взагалі у нас відбувалося, починаючи там з паперової приватизації, як у нас відбувалося накопичення багатства, дещо розповів. Я думаю, це нераціонально згадувати за всі роки. Ми розуміємо, давай, що багато неправильного було зроблено. Ми говоримо зараз про інше. Як зробити зараз правильно? Дивіться, я просто хочу, що яка думка, да? Що в нас, в принципі, з'явилися агрохолдинги, які концентрують величезні об'єми землі за рахунок того, що земельні ділянки вони могли взяти безкоштовно, просто в оренду, не плачучи нічого на старті, тобто тільки орендну плату. Фактично, в нас є агрохолдинги, в яких там 300, 400, 500 тисяч гектар землі. А друге, що робити для того, щоб як цей закон допоможе фермерам? Я по фермерам просто потрібна нова програма. Це та програма, яка була не розроблена до цього, до там 2019 року, і взагалі в принципі не було. Ніхто не задумувався з приводу того, що в нас агрохолдинги тільки стають все більшими, більшими, більшими і більшими, і вже обробляють там цілими регіонами земельні ділянки. Що це дасть для фермера? Дивіться, ну перше, фактично в нас невеликого сільхозвиробника ніколи не було можливості там піти з земельну ділянку, закласти в банк, під неї отримати кредит. Перше. Друге, ніхто не інвестував кошти в земельні ділянки, які були не їх. Ну, тобто, об'єктивно, в орендній землі ти не будеш інвестувати кошти, які ти будеш інвестувати в свої. Тому в нас дійсно сталося багато чого. Наприклад, те, що картоплю ми імпортуємо з Ізраїля, чи, наприклад, те, що помідори ми імпортуємо, з огурками ми імпортуємо з Туреччини, з сусідньої Польщі. Бо ніхто не хоче вкладати не в свою землю. Так, потрібен потужний клас фермерів. Що ми для цього робимо? Ну, перше, був зроблений дійсно 4,5 мільярди гривень виділено дотації в цьому році для сільхозвиробників. З них 1,2 мільярди виділено під компенсацію відсотків по кредитах для всіх фізичних осіб, які хочуть купити, які аграрії, які обробляють землю, які хочуть її купити. Пане Олексію, певний регламент у нас все одно існує. Ви тут всю програму партії зараз не розкажете. Ну, правда. Та. Я прошу концентрованіше тоді. Ми зараз вас...
Вас почули? Вас почули. Я дивлюсь на годинник. У нас зараз знову буде. Ну, я це не називаю паузою, ефір завжди триває. Ми продовжимо дискусію за кілька хвилин. Вечір на радіо НВ. Шановні, у нас дебати по земельній реформі. Чи так ми все робимо правильно, правильно чи неправильно. Продовжується наша дискусія. З нами депутати Михайло Цимбалюк, «Батьківщина», та Олексій Устенко, «Слуга народу». Панове, я пропоную по хвилині на відповідь, щоб у нас так динамічніше процес йшов. Якщо ви не заперечуєте, і моє питання... А співіснування, мирне співжиття чи війна до перемоги між дрібними фермерами і крупними агрохолдингами? Я тут я бачу, що ви вже хочете висловитись. Надаю слово Михайлові Цимбалюку. Будь ласка. Я дуже не хотів би, щоб відповідь була третя, щоб була війна, але війна вже розпочалася. Великих агрохолдингів, які де-факто вже володіють землею. Вони чекали цього закону, щоб юридично все це оформити. Ризики є, чи зможе фермер купити землю по 1000 доларів за гектар. Він, ви правильно, колего, кажете, піде в банк. А банк запропонує взяти заставу землю. А оцінять її не більше 30%. Це є ризик. Зробіть, як в Польщі, безвідсотковий кредит на купівлю землі селянином. Наступне, хто на першому етапі купить землю? Спекулянти, які мають гроші. Вони куплять і не будуть обробляти, будуть тримати, щоб ціна піднялася. Я впевнений, що українська вартість української землі значно вища, ніж є зараз. І важливо, щоб держава ці процеси контролювала. А війни вже почалися. Паралізована правоохоронна система, деморалізовані органи місцевої влади, самоврядування, пройшла децентралізація. Хвилиночка. Вона не... Дякую. Дякую, пане Михайле. Пане Олексію, ви все чули, можете відповідати. Дивіться, ніякої війни чи, я думаю, що не буде, тим паче, що фермерів є дійсно до 24-го року пріоритетне право, тому що саме фізичні особи будуть викупати землю до 100 гектарів в одні руки. І під землю не будуть давати тільки 30%, тому що земля – це єдиний актив, який не амортизується, тому банки охоче будуть давати гроші під земельні ділянки. З приводу того, що буде, як наш фермер зможе конкурувати, ну, в умовах якраз таки там великий ринок землі, чи такі от в такій зжатій формі, він не вигідний для великих агрохолдингів, тому що саме в агрохолдингам в них нема, по-перше, в них велика закредитованість, по-друге, в них нема стільки грошей, аби викупити земельні ділянки. Тому що, ну, уявіть, викупити там 200-400 тисяч гектар землі – це фактично неможливо. Тому дійсно вони будуть супроти, вони будуть там намагатися все зробити для того, щоб ринок землі відмінили. А навпаки, для фермера, в якого там 30-50-100 гектар чи 500, для нього це буде зробити дійсно легше, тому що в нього там він в селі живе, дякую, він там землю. Дякую, пане Олексію. Та я, ви знаєте, я теж наслухався від фермерів останнім часом. А я буквально днями розмовляв із фермером з Київщини. Він розповідає, що поруч величезний агрохолдинг постійно переорює його землі, включно із під'їзними дорогами. А фермеру при цьому кажуть: а ти собі купи гелікоптер і вози повітрям свою картоплю. Та? Тому тут питання, чи зможе держава захистити фермерів, про які ми з вами говоримо, під тиском великих агрохолдингів. Я можу сказати, що так вийшло. Тому що, ну, це ж, до речі, чому «Батьківщина» ж критикувала закон з приводу передачі земель до об'єднаних територіальних громад і не голосувала. А це ж із-за чого було? Із-за того, що під'їзні дороги і всі шляхи, які були на полі при Держгеокадастрі, їх просто брали пакетом і розпайовували. Ну, тобто була дорога по проєкту, на неї Держгеокадастр, йому було без різниці, на неї ця дорога розпайовувалася по 2 гектари і все. Або через райадміністрацію, в принципі, передавалася в оренду агрохолдингам до цього. І тому дійсно так, в нього нема під'їзних путів. І таких ситуацій дуже багато. Були, знаєте, ситуації, коли люди там виходили з коровами, це було громадське пасовище, все життя, от там виводили худобу, а там бац, і все, агрохолдинг вже обробляє. Чи, наприклад, там прибережні зони, коло річок, так само, сінокоси, де люди роками сіно косили, так само,
бо це корумпований держгеокадастр, який допускав то, що по 2 гектари розпайовувалися земельні ділянки, які, в принципі, мали б залишитися в громаді. І сьогодні це дуже болюче питання для людей. Так само для людей, тому що в них худобу нема куди вигнати, бо ця земельна ділянка, вона вже розпайована. А часто вона розпайовувалася, одна людина могла отримати по 5, по 6 земельних ділянок по всій Україні. Дякую, дякую. Михайло Цимбалюк має свою хвилиночку, тим більше, що зачепили... А фракцію «Батьківщина», як вона голосувала? Будь ласка. Погоджуюсь з Олексієм про корумпований Держгеокадастр, який очолював пан Лещенко і після цього очолив Міністерство сільського господарства. І говорив публічно, що вкрали 5 мільярдів, верніше, мільйонів гектарів державної землі. Я питаю його, чи повернули хоча б соту землі, ту, що вкрали, і чи назвала влада за 2 роки тих злочинців, які викрали українського народу землю, і чи посадила їх в тюрму. А ви перекинули відповідальність на об'єднані громади, коли вже погоджуюсь з вами, навіть пасовисько Держгеокадаст продав або роздав по 2 гектари безоплатно тут в Києві, в тому числі за останні 2 роки. Через те тут має бути співвідповідальність. Ми чекали, весь український народ, коли обрав нову владу, що нова влада буде господарювати по-новому, а не говорити, що все було погано до них. Так, не все було добре, в іншому разі не переобрали владу. Але зараз треба співвідповідальність. Сідати, реформувати те, щоб був господар на землі, щоб він мав можливість купити землю, обробляти, дякую. Експортували ми. Дякую, пане Михайло. А готову продукцію. Так, це важливо, справді. Продукцію з доданою вартістю, щоб експортували. У нас небагато часу. Ви поясніть ще, будь ласка, цю історію із дозволом на зняття родючого пласту ґрунту. Поясніть, що це означає, до чого це призведе і чи потрібно це було робити. Олексій Устенко, будь ласка. Дуже коротко, щоб це також один із міфів, що нашу землю там будуть грузити вагони і вивозити на Ізраїль, чи на Китай, чи в Росію, чи в Польщу, будь-куди. Дивіться, так, дійсно, ви зможете, просто єдине, що забрали. До цього ви мали в Держгеокадастрі погоджувати і отримувати дозвіл на зняття родючого шару ґрунту. Тобто, якщо ви там будуєте будинок, чи будуєте теплицю, чи будь-що інше ви будуєте, після того, як ви вже отримали дозвіл в ДАБі, вам треба було йти і отримувати дозвіл ще в Держгеокадастрі для того, щоб побудувати щось. Ну, дозвіл на зняття родючого шару ґрунту. Тепер ми просто цей дозвіл прибрали. Його не потрібно отримувати в Держгеокадастрі, бо це була одна з найкорупційніших довідок. І це реально, це НАЗК там включав, по-моєму, топ-10 найкорупційніших довідок. І тому ми її зняли. Ніхто землю без проекту не зможе вивезти. Тим паче, що не можна земля, вона не може там їхати кудись чи їхати за кордон. Це заборонено екологічною інспекцією, це прокуратурою і всіми іншими правоохоронними органами. Дякую. Тут ми крапочку ставимо, передаємо слово Михайлові Цимбалюку. Будь ласка. Дуже небезпечна норма, яка усунула державу від контрольних функцій. Передали все на об'єднані громади, зняття родючого шару. Чим це небезпечно? Той, хто придбав землю, звертається в ОТГ, щоб зняти родючий шар, а там вже далі йдуть і корисні копалини, вапняки, аж закінчуючи іншими і нафтою. Тобто це небезпечна річ, над якою мала здійснювати контроль тільки держава. Погоджую, що це було забюрократизовано, але був запобіжник. Зараз той, хто купив землю, купив практично все і робитиме на ній, що хоче, зніматиме родючий шар, навіть в заповідниках. Вибачте мені, це небезпечна норма, і ми ще будемо однозначно її змінювати, бо почнеться те, що не всі об'єднані громади добросовісно до цього будуть відносити, будуть віддавати землю і дозволяти знімати родючий ґрунт тим, хто більше заплатить, а держава усунується від контролю. Ще так. Раз підкреслюю. Та, ви вже підкреслили, дякую. Олексій Устенко, можете зараз відреагувати. Дивіться, земля, ще раз повторюся, зможе зніматися верхній родючий шар ґрунту тільки під проект. Тобто, якщо буде проект, який буде затверджений в ДАБІ, то тільки після цього можна буде зняти верхній родючий шар ґрунту. Ви ж розумієте, що там проект коштує декілька тисяч гривень, на 1 сотку може коштувати. Так хто буде вивозити цю землю? Ніхто її вивозити не буде. Так само, як і корисні копалини.
Ну, в нас дійсно так, ми дали можливість для того, щоб ті, хто отримують там спецдозволи на видобуток надр, так, вони мали пріоритетне право на викуп земельної ділянки, яка знаходиться під тими, над тими надрами, які вона викупила. Так почекайте, ми свої можливості не використовуємо. 30 років, ви кажете, від нас чекали результат. Ну так, дійсно, чекали результат. В нас приходять інвестори наші, іноземні, без різниці. Вони хочуть, наприклад, той самий літій видобувати. Знаєте, скільки в нас з нього видобувається? Нуль. Так само, як і не видобувається багато інших корисних копалень. Чому? Ну, перша причина – це сплячі ліцензії. По-друге, це дійсно. Часто, коли людина бере дозвіл на видобуток надр, вона приходить, а там вже розпайовано по 2 гектари землі зверху, яка не належить людині. Дякую, шановні. У нас на жаль, так, такі проблеми із зв'язком, що ти вдієш. А у нас фінал фактично, та як ви вважаєте, що потрібно зараз, які зміни внести до законодавства, щоб згармонізувати ринок землі, який фактично вже почав працювати? Михайло Цимбалюк, 30 секунд ваші. Перше, завершити процес перевірки наявності землі, незавершений процес інвентаризації. Друге, реальна оцінка грошова, щоб земля коштувала стільки може. Третє, створити державний орган, який би міг від імені держави викуповувати паї у всіх бажаючих за ринковою ціною, і ця земля буде належати державі, а держава здаватиме її в оренду, в тому числі і фермерам, всім бажаючим. Третє, держава має контролювати ці процеси, щоб земля не опинилась спекулянтів або в тих іноземців, які вже 5 мільйонів гектарів землі обробляють, і дякую, вони готові своїх працівників, даючи кредити, викуповувати цю землю. Це небезпечна річ. Ми готові. Дякую. І 30 секунд має Олексій Устенко. Так, дуже коротко. Давайте. Дивіться, що треба зробити, по-перше, для фермера? Це дешеві кредити. Це саме основне. Це, в принципі, то, чого не вистачає нашому бізнесу сьогодні. Всім, навіть і фермерами, і будь-кому іншому. І металургами, і машинобудувальниками, і ФОПам. Дешеві кредити. Вони потрібні, так. І ми це і робимо. Друге, що потрібно для наших фермерів? Це дійсно програми з додатковими державні програми залучення новітніх інвестицій. Як? Ну, тобто держава десь допомагає, десь співфінансує, десь виступає гарантом. Дякую, пане Олексію. Дякую. Ну, розмова масштабна, ми ж це розуміємо, але земельна реформа вже почала працювати, а ринок землі відкрито. Дякую нашим учасникам. З нами сьогодні був Михайло Цимбалюк, фракція «Батьківщина», та Олексій Устенко, «Слуга народу». Ми з вами зустрічаємось на початку наступної години. Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.